Вік май чоловічкий дух, йому чило прощання, чи чорні алі білі круг, чи водо алі жгання, чи вампе алі сульца два, чи піто світні мидом, на мізо найкультурі да, сольєно з нашим ридом. Отговор на упрощання то є так за наше часе, каради множице єдо, то найкультурі дасе, меж колькне рідне артичок, радич, крампір, клобасе, ін млеко, ін кукурузний сок, за праздник надо прасе. Дай па пойди баз меной, да се змінива такой, хай нам слідні дан, каже най екран, да культурнейший бошен фор'ян. Я же ж, ой, жупан, си послушні смов сагдан, ой, беси то дан, да воно програм, брисав критичност ін епіграм. Колько днар'я си набрав, нехай народ міє дав, людство скоро ніч спить, бо там мож ніч, да у культурі пішка у лебеліч.